ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Новим дорогам бути. На відновлення українських доріг уряд України планує залучити 85 мільярдів гривень. Це дозволить відремонтувати понад 6 тисяч кілометрів доріг. З них 4 тисячі – загальнодержавного значення. Цьогоріч ремонт і будівництво доріг фінансуватимуть з трьох джерел – Державного дорожнього фонду, шляхом залучення коштів під державні гарантії та за рахунок додаткового фінансування. Дорожній бум Кабмін обіцяє вже з 1 березня. Мета – цьогоріч зменшити аварійність доріг на 30%. Особисто я, наприклад, вважаю там, пріоритетом, таким флагманським проєктом на цей рік дорогу Рожителівка-Дніпро, де ми маємо досягнути максимальної швидкості для того, щоб з'єднати хорошою дорогою, першокласною дорогою Київ з Дніпром, а потім з Маріуполем. Тобто фактично від Львова до Маріуполя повинна бути хороша дорога. За 2019 рік 160 тисяч дорожньо-транспортних пригод, 32 тисячі осіб травмовано і майже 4 тисячі осіб загинуло. Дорожня війна – це окремий виклик. І будуючи дороги, ми маємо чітко розуміти, як ми будемо відповідати на цей виклик. У Дніпрі горіла ветеринарна клініка. Врятували котиків і цуценят, загинули миші і щури. Займання сталося на вулиці Космічній у підвальному приміщенні двоповерхової будівлі. Вогонь пошкодив меблі, стележі з полицями, клітки для тварин і інфрачервоні лампи. ДСНСники врятували 5 котиків і 2 цуценят. А ось майже сотня щурів і мишей загинула. Постраждалих людей немає. Українці в Антарктиді. Сьогодні у світі відзначають 200-річчя від дня відкриття Антарктиди. Серед підкорювачів льодового континенту є і українці. Про їхні подорожі дніпровським підліткам розповіли письменник-мариніст Антон Санченко та відомий мандрівник, учасник першої української антарктичної експедиції, дніпрянин Сергій Гордієнко. Разом з гостями діти здійснили віртуальну навколосвітню подорож, послухали про красу Антарктиди та випробування, на які чекали полярників. Школярам презентували і дві перевидані книжки. Одна з них – нотатки мореплавця Юрія Лисянського. Ми перевидали книжку путівних нотаток першого навколосвітнього мореплавця Російської імперії, ну і українця Зніжина Юрія Лисянського. Чому я сказав перше? Експедиція Крузенштерна і Лисянського, і його завжди згадують через кому. Там Крузенштерн і Лисянський, і Лисянський. Насправді він повернувся з цього рейсу на 2 тижні раніше Крузенштерна. І, ну, за гамбургським рахунком він перший. У Дніпрі безкоштовно показали фільм «Пекельна хоругва». Серед глядачів – волонтери, військові та учасники військово-патріотичної гри «Сокіл» – «Джура». Стрічку зняли за мотивами книги українського каскаря Сашка Лірника. Переглянули фільм і наші журналісти. «Пекельну хоругву» знімали 1,5 роки, витратили близько 30 мільйонів гривень. Автори кажуть, це перший український комічний фільм «Казка». На зйомках веселищів теж вистачало. «Була така сцена, коли ми в постілі лежимо з Одаркою, приготувалися, в сорочках, все, лежимо. Я кажу, Одарочка, знаєш що, давай тобі так, тут така, а вони поклали подушку якусь таку незручну. Я кажу, давай тобі трошки так на груди покладу голову. Що? Вони кажуть, почекай, ми ж спимо. Я кажу, так я ж себе у вісні не контролюю. На показ запросили військових та дітей, які стали фіналістами військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». «Журівці взагалі це помічники козаків маленькі, і вся гра вона якраз про відродження наших українських традицій справжніх, про такий сильний гард, про бойовий дух не тільки хлопців, а й дівчат. І так як казка у нас «Пекельна хоругва» по-козацьке або «Різдво козацьке», також про
козаків безпосередньо, то й хотілося їх об'єднати. Ну і плюс їм такий подарунок. Публіка була в захваті. Глядачам дуже сподобалася пекельна хоругва. Наприкінці аплодували стоячи. Діти, які грають Джуру, вони всі зрозуміли сенс. Цей фільм виховує патріотизм, цей фільм допомагає зрозуміти, що окрім нашого краю, то немає нічого головнішого, що ми всі повинні його захищати. Воно так само виховує цей патріотизм, як і гра «Сокіл Джура». Дуже хороший фільм, дуже хороший, нам сподобався. Особливо радує те, що це наш український фільм, наше українське виробництво від самого початку, самого кінця. Наші актори, наші технічні, грубо кажучи, вітчизняні технічні засоби, все українське. І фільм дуже хороший, відмінний сценарій, відмінна гра акторів. В рамках показу кінострічки відбулася зустріч з акторами та продюсерами. Глядачі скористалися нагодою і задали знімальній групі чимало питань. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Зразу кілька людей потрапили під колеса у Дніпрі. На проспекті Богдана Хмельницького в районі парку Пісаржевського водій таврії наїхав на жінку. Постраждалу ушпиталили до 16-ї лікарні. У Придніпровську на вулиці Гаванська водій Мазди наїхав на чоловіка, який перетинав проїжджу частину. Постраждалого доправили до 6-ї лікарні. ДТП сталося і на набережній Заводській. Шкода при повороті підрізала мерседес, який на великій швидкості рухався в бік Кайдацького мосту. В результаті легковик занесло у відбійник. Обійшлося без постраждалих. Поліція розшукує свідків ДТП, що сталося на вулиці Малиновського у Дніпрі. 20 січня водій автомобіля «Опель» рухався з боку Мерефо-Херсонського мосту в напрямку центру. Чоловік втратив контроль над керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з ДЕО. Внаслідок ДТП водій «Опеля» та його пасажирка померли на місці. Свідків та очевидців пригоди можуть звернутися за телефоном 098 431 37 11. На Дніпропетровщині з'являться ще 7 центрів надання адміністративних послуг. Їх створять з нуля або модернізують існуючі у громадах, які перемогли у програмі «Юліт з Європою». Про це повідомляють у департаменті економрозвитку Дніпропетровської облдержадміністрації. ЦНАПи з'являться у Богданівській, Іларіонівській, Лошкарівській, Новоолександрівській, Петриківській ОТГ, а також Олександрополі та Підгородньому. Приміщення відремонтують, завезуть нову техніку та меблі. Експерти допоможуть запровадити електронну систему керування чергою. Поліцейські офіцери громади Дніпропетровщини поділилися досвідом роботи з колегами з інших областей України. Представники управлінь превентивної діяльності відвідали Піщанську, Слобожанську, Петриківську та Могилівську об'єднані територіальні громади. Вони обговорили особливості служби поліцейського офіцера громади та налагодження всебічної комунікації з населенням. Поліцейські офіцери громади вже працюють на Дніпропетровщині 9 місяців і вже мають перші позитивні результати роботи. Щоб наші голови ОТГ не вагались, щоб безпосередньо вони бачили, наскільки це позитивний досвід, що це є корисно, і що саме голови ОТГ мають також бути вмотивовані на забезпечення публічної безпеки своєї громади. Нова перемога. У Дніпрі пройшов третій тур чемпіонату України з хокею серед жінок. На льоду зійшлися команди «Королева Дніпра» та «Київська україночка». Дніпровські хокеїсти виграли в усіх матчах. Як це було, бачила наша Кристина Малікова. Понад 5 років у хокеї. На льодову арену виходить з непохитною вірою в перемогу. Тетяна грає в хокейному клубі «Королеви Дніпра». Тренується щодня, аби довести, її команда найкраща. Кожен день тренуються дівчатки. К сожалению, льда не дуже вистачає для окремих тренувань жіночої команди, тому ми тренуємося разом з хлопцями, з мужчинами, везде, де є можливість потренуватися, кожен божий день. Як загартувалися на тренуваннях, королеви Дніпра демонструють на змаганнях.
Протистоїть їм столична команда «Україночка». Тренер за суперників каже лаконічно – не варто недооцінювати. Готуємося ми довго, скажімо так, вже не перший рік. Постійні тренування у дівчинок. Тобто, маловато, звісно, два рази в тиждень, але це постійні тренування, хороша підготовка. Додають на знаки гравцям вболівальники. Софія та Ліза познайомилися на одному з матчів. Тепер постійні вболівальниці за королев. Ну, ми думаємо, що вони виграють. Так. Такої ж думки Аміна, Мілана та Марія. Класно, цікаво, впечатляюще, енергічно. Я ні разу не була на іграх, і мені, коли я їхала, мені було дуже цікаво, що буде. І зараз мені прямо дуже цікаво, що буде. Мені цікаво і дуже хочеться узнати, хто побідить. Мені, кажеться, Дніпро Квінс. Третій тур чемпіонату України з хокею серед жінок тривав 3 дні. Королеви Дніпра виграли в усіх матчах з рахунками 4-3, 6-3 та 5-0. Тепер з новими силами до нових перемог. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.